Інформація про головні події краю вже готова до вашої уваги. На календарі 22 жовтня у студії працює Олександра Балух. Вітаю вас! Сьогодні дізнаєтесь про таке. Нове обличчя, реставрація дитсадка, хвороба століття, наркотична залежність, знищений сквер, нова багатоповерхівка. Художників нагороджують, відзначили найкращих, провели урочистості, святкування річниці, дід-винахідник, комплексне хобі. Румунське дипломатичне представництво на Закарпатті запрацює уже з листопада. Про це повідомив голова консульства під час зустрічі з керівниками краю. Дипломат наголосив, що підтримує наміри відновити роботу раніше діючих пунктів пропуску на кордоні Закарпаття та Румунії. Запевнив, на своєму рівні сприятиме втіленню цих прагнень. Закарпаття уже має позитивний досвід співпраці із регіонами сусідніх країн – Чехії, Словаччини та Угорщині у залученні через спільні програми та гранти – європейських коштів на розвиток області. На черзі налагодження подібної співпраці із Румунією. Чому неабияк сприятиме відкриття консульства Румунії на Закарпатті? За 8 років через «Укрзалізницю» вкрали близько 100 мільйонів. Про це заявили у Службі безпеки України. Повідомляється, що схему створили 8 років тому чиновники технічних департаментів та окремих підприємств «Укрзалізниці», які закупали продукцію для підприємства із визначеними комерційними структурами, у тому числі російськими. В офісах і оселях чиновників, яких звинувачують у причетності до зловживань, виявили відповідну документацію та 1,5 мільйона доларів. У серпні найактивніше закарпатці мігрували до Угорщини, Чехії та Австрії. Із області за межі країни вибуло 28 міждержавних мігрантів. Центрами міграції громадян області залишаються Угорщина – 19 осіб, Чехія – 3 особи, Австрія – 2 особи. Еміграція у ці країни призводить як до кількісних, так і до якісних втрат населення, оскільки область залишають особи працездатного віку із високим професійним потенціалом. Загалом міграційний приріст зафіксовано в Ужгородському, Іршавському, Рахівському, Свалявському і Воловецькому районах та у місті Чоп. В інших містах та районах зафіксований відтік населення, повідомили у Головному управлінні статистики у Закарпатській області. Власники автомобілів із іноземною реєстрацією знову планують акції з блокування українсько-словацького кордону. Про це губернатор краю попередив закарпатців на своєму офіційному сайті. Нагадаємо, закарпатські пересічники пригрозили і надалі блокувати українські кордони. Наприкінці вересня вони заблокували дорогу у Києві. Про виконання місцевих бюджетів говорили керівники Хуського району на нараді-семінарі з селищними та сільськими головами. Також мова йшла про стан готовності об'єктів соціально-культурного значення та проходження опалювального сезону у поточному та наступному роках. Проте це ще не усі питання, які порушили на зборах. У сюжеті докладніше. Насамперед, начальник фінансового управління Хуської РДА Іван Губаль проінформував присутніх про виконання місцевих бюджетів та забезпечення підготовки бюджету на рік наступний. Йшла мова про складання та формування головного фінансового документу району. Формується новий бюджет. Вчора Верховна Рада прийняла в першому читанні, десь треба готуватися вже і до нашого бюджету. І ми хотіли почути, яке бачення в сільських голів, які свої пропозиції внести і свої якісь прохання, побажання, якісь проекти, які вони бачили зміни. Окремі голови сіл нарікали, районний бюджет малий і на всі населені пункти просто не вистачає коштів. І так подекуди руками просто нічого не робиться. Одна з глобальних проблем району – це бездоріжжя. Запитували, коли ситуація зміниться на краще. Тим більше, що на останньому засіданні сесії районної ради обранці виділили 1,5 мільйона гривень на ці потреби. Зараз дорожні полотна ремонтуються, але не в такому об'ємі, як нам би хотілося. Йде ямковий ремонт зараз в селі Крайниково, в селі Липче, де, але поки що наш 1,5 мільйона, котрі ми передали, поки що не передані у облавтодор. Кажуть, будуть реагувати, і чекаємо. На календарі кінець жовтня, коли ремонтуватимуть дороги, на які вже й так кошти виділені, поки не зрозуміло, і така ситуація не тільки з дорогами. Листопад, 1,5 мільйона на грудень місяць. Ясно, що ми їх не використаємо в грудні місяці, бо будемо збивати малораду став. Треба нам усі гроші, сприяння із боку
влади. Ішла мова і про готовність об'єктів соціально-культурної сфери та проходження опалювального сезону в поточному та наступному роках. Наразі дровами заклади забезпечені на 70%, газом до кінця року. От з вугіллям є проблеми. У районі кажуть, день-два і воно буде. Запевняють, це не впливає на їхню роботу, адже нібито в школах є залишок вугілля з минулої зими до 300 тонн. Про публічні закупівлі та тарифікацію блакитного палива проінформував начальник Хуцького відділу реалізації ТОВ «Закарпатгазбуд». Наголосив, з травня заощадити можна тільки за наявності пільг або субсидій. Порушили на зібранні і проблему деревинних електричних упор та аварійних електромереж. У 2015 році на даний час вже виконані роботи по капітальному ремонту, тому що ми проводили своїми силами, іноді залучаючи подрядчиків. Дуже складна ситуація з замінами опор. За останній час вони дійсно почали працювати в такому режимі, щоб вийти з ситуації, яка склалася у нас по району. Вони склали програму на 2017 рік. Сьогодні голови внесли корективи, побажання. Не в минулий питання освіти. Заступник голови Хуцької районної ради Іван Рогач зазначив, що вирішувати, хто має бути керівником чи його заступником тому чи іншому навчальному закладі, не повинен один чиновник. Це прерогатива і громади в тому числі. Друге, статут написаний так, що засновник у відділу освіти є РДА. Це другий факт. Тепер третій факт. Якщо сільська громада прийме рішення і забере школу з оперативного управління відділу освіти і передасть її куди хоче, ото буде рішення мати силу. І одне з питань, яке обговорили на сам кінець, це звернення до представників центральної влади. Місто обласного підпорядкування, всі кошти залишаються в місті Хуць по місту реєстрації. І якось треба виходити з ситуації, що у нас дуже скудний бюджет. І сільські голови, в тому числі Жанна Микитюк, просять звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, щоб при розподілі бюджету вони врахували і побажання району. У Тячівській Тересові шукають фінансову можливість відкрити дитячий садок, адже з півтисячі дітей у селищі дошкільною освітою забезпечені тільки близько сотні. Місце та будівля для цього є. Тут навіть уже провели капітальну реконструкцію кількох корпусів. Залишилося тільки віднайти кошти на котли – енергоощадні чи ж навіть газові. Адже без опалення стіни наберуться вологи і всі затрачені зусилля та кошти зійдуть на нівець. На місці була моя колега, вона і продовжить тему. З кожним роком проблема нестачі місць у дитсадках набуває все більших масштабів та й народжуваність зростає. В селищі Тересва з півтисячі дітей дошкільною освітою забезпечені тільки близько 100, які тісняться в одному дитсадку. Зараз є у Тересві діючий дитячий садочок ДНЗ номер 3. Він вміщає в себе 100 дітей, розташовані в ньому 4 групи розміщені. За браком місць мешканці Тересви возять дітей до сусідніх сіл – це Бедевля, Криве, Грушево, Тячів. Тож у Тересві вирішили реконструювати колись діючий ДНЗ «Веселка», що пустував протягом тривалого часу. Стих дитячий гамір у цьому величезному дитячому закладі ще 20 років тому, з тих пір будівля занепадала. Питання про ремонт та відновлення роботи ДНЗ піднімали неодноразово на різних рівнях і не дарма. Писати кругом, у адміністрації їздив, у Київ їздив. Кругом, де треба було, щоб не дати пропасти у цьому такому красивому зданню. Три роки тому в ДНЗ стартували масштабні роботи. Розпочали з перекриття даху і покрівлю замінили на всіх корпусах. Згодом облагородили котельню та підвели необхідні комунікації. Відтак перейшли до внутрішнього ремонту. Замінили систему опалення, зробили внутрішню реконструкцію стін, в деяких місцях відновили штукатурку, зробили санвузли. Була заміна унітазів, умивальничків, душових кабін. Загалом розрахований весь заклад на 360 місць, але спершу планують запустити хоча б 4 групи із 16 можливих. Зараз 2 корпуси фактично готові. Останні штрихи за художниками, які вже майже завершили роботу. Про фінансування часткової роботи по облагородженню подвір'я. Залишилось тільки поставити всередині меблі, сантехніку та інші необхідні речі. 18 листопада, за словами завідуючої ДНЗ, планують все запустити. Якщо запустимо 4 групи, це буде, що 100 діточок вже відвідають дитячий садочок цієї осені. Є заяви батьків, є зараз понад 200 заяв батьків, які бажають, щоб їхні діточки вже сьогодні пішли в дитячий садочок. Та, як завжди, залишається одна проблема – нестача коштів. В котельні немає головного – котлів, тож без опалення садок ніяк не зможе функціонувати. Чекаємо, що запустять систему опалення уже у наступному місяці.
обіцяли до 1 листопада, але затягується час за браком коштів, не вистачає коштів на котли, закупівлю котлів. Якщо не запуститься система опалення, то ми боїмося, що потріскають стіни, так як вони ще не досить просохли. На подвір'ї ви бачите самі, що сирість, і якщо вдарять морози, то буде біда для садочка. Селищна рада, яка спільно з районом фінансує всі роботи, зараз оббиває пороги обласних чиновників, аби знайти гроші на котли. І якщо заклад буде пустувати ще цієї зими, великий об'єм робіт може зійти на нівець. Батьки дітей дошкільного віку покладають великі надії на цей дошкільний заклад, адже він вкрай необхідний як для селища, так і для всього Тячівського району. 22 жовтня близько 4 години ранку, патрулюючи Ужгородом, поліцейські помітили мерседес, який порушив правила руху. Після того, як патрульні зупинили автівку, водій почав вимагати керівництва. А по прибуттю на місце командирського екіпажу, замість того, аби пред'явити необхідні документи, кермувальник показав журналістське посвідчення видання «Срібна земля» і неодноразово наголосив, що є дипломованим юристом. У чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Із результатом у 0,43 проміле, який більше ніж у 2 рази перевищує норму, затриманий не погодився. Забажав пройти огляд у наркодиспансері. В управлінні Нацполіції Ужгорода та Мукачева повідомили, що на питання патрульних про висновок лікар повідомив, що перевищена у 2 рази допустима норма не є показником сп'яніння. Відмовився також озвучити і показати запис в акті із позитивним результатом тесту. У суботу зранку до поліції зателефонувала адміністратор одного із готелів Мукачева і повідомила про підозрілий пакет, з якого стирчать дроти. Прибувши на місце події, працівники поліції та експерти встановили, що поряд із будівлею готелю, що розташований в мікрорайоні Паланок міста Мукачево, лежить каністра з рідиною, до якої прикріплена коробка із елементами електричного живлення та дротами. Правоохоронці вилучили підозрілий саморобний механізм та направили на експертизу. Подробиці телефоном Головного управління Нацполіції Закарпаття. А по даному факту розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, частиною 2 статті 15 Кримінального кодексу України, це є замах на підпал. Наразі проводиться досудове розслідування та встановлюється особа, яка саме підкинула цей пакунок до вказаного готелю. Хвороба століття. Наркотично залежних усе більше, як і тих, хто займається розповсюдженням наркотиків. Проте підрахувати кількість причетних, на жаль, неможливо. Добровільно ніхто лікуватися не йде, а примусити закон не дозволяє. До прикладу, у Хуському психонаркологічному диспансері усього на обліку 1378 залежних, із них тих, що зловживають наркотиками, 11. Тему продовжить Вікторія Василинець. Наслідки шкідливих звичок невтішні, можуть коштувати життя. Проте мало хто думає про це, коли постійно або періодично прагне почувати себе щасливим чи у настрої. На сьогоднішній день у нас знаходиться 1378 хворих всього залежних. Із них наркозалежних у нас всього 11 хворих. От, тому що є спад, тому що багато хворих повмирало, які зняли з обліку в зв'язку зі смертю, в зв'язку з вибуттям і так далі, а нових хворих, наоборот, не маємо права згідно законодавства брати без їх згоди, без обстеження і так далі. Тож цифра хоч і офіційна, проте лише на папері, адже це тільки ті, про яких знають лікарі, які добровільно стали на облік, аби лікуватися. Пильними насамперед треба бути батькам. Ти дітей не виховують. Привчають, діти ходять з ким попало, дружать, ніхто не за тим, батьки не дивляться. Реклама менше. Наркотики, я думаю, що правительство наше щось, влада повинна щось зробити, може лучше. Берегти те, що ми можемо донести до них інформацію, обов'язково це мають роз'яснювати у школах. І навіть не у старшому, вже у підростковому віці, а ще в таких, навіть у маленьких класах. Бо ми самі не знаємо, що в школі відбувається. В школі то теж можуть розповсюджувати, і батьки знати не будуть. Дуже велика біда, дуже. І ще хуже, як алкоголізм, я так рахую. Бо якщо алкоголізм можна десь залічити, чи що то наркоманія, я рахую, що вона не лікована. А як боротися з цим? Треба проводити роботу, ходити по закладах, по учбових, по школах, навіть з садочка можна.
Нагадаємо, згідно чинного законодавства України обумовлено добровільне лікування залежних. Відтак, яка насправді їх кількість залишається загадкою. Попадають, якщо через міліцію, або вже в такому стані, що діватися нікуди, мають таку залежність, що вже, як казати, на пізніх стадіях, вона до нас лише тоді звертаються, вже, коли вже діватися їм нікуди. Останнім часом, ви знаєте, що рос не лише у нас на Закарпатті, в основному на Україні, рос наркоманії іде і в основному серед молодежі. Зловживання наркотиками призводить до галюцинацій та різних захворювань. Щодо ознак, на які варто звернути увагу, то вони наступні. Найпоширеніші – зіниці звужені, залежності від чого. Якщо вживає опій, зіниці звужені. Якщо гашиш, зіниці навпаки розширені бувають, розумієте. Далі по поведінці залежно. Якщо всі ходять насильний сміх у гашишних, то в опійних навпаки вони тихо сидять. Якщо вживають препарати снотворні, снодійні препарати, то там набагато швидше йде деградація особи. Найбільш шкідливим лікарі називають препарат екстазі. До нього швидко звикають, і наслідки зловживання плачевні. Сильні наркотики зазвичай супроводжуються висипанням на шкірі і утворенням язв. Рани вкривають і обличчя. Наголошується на тому, в основному, до чого може призвести вживання наркотичних речовин. СПІД, різні печінкові захворювання, сердечні і так далі. І в першу чергу нервова система, головний мозок страдає, тобто, як казати, мозок тупіє. У Хусті лікують хворих зазвичай амбулаторно, стаціонарно лише в Закарпатському обласному наркодиспансері або ж обласній психіатричній лікарні міста Берегово. У Хусті частково оновили каналізацію, яку не міняли ще за радянських часів. Цими днями у мікрорайоні вулиці Пирогова було замінено труби та встановлено нові колодязі. Крім того, у мікрорайоні приведено до ладу сміттєві майданчики. А у найближчій перспективі також планується відповідне облаштування на вулицях Коновальця і Київській набережній. За добу газова аварійна служба приймає майже 30 викликів, а загалом в області сталося понад 8 тисяч аварійних ситуацій, пов'язаних із газом. За даними аварійників, найчастіше проблеми при користуванні природним газом у побуді виникають при самовільному встановленні, заміні газового обладнання, експлуатації клієнтами газових приладів у неналежному технічному стані та недотримання вимог безпеки під час користування ними. Чергова багатоповерхівка замість зеленої зони. В Ужгороді міська влада ще до офіційного голосування на останній сесії щодо легалізації розпочатого будівництва багатоповерхівки на місці колишнього скверу дала дозвіл забудовнику починати роботи. Докладніше про все це дивіться у наступному сюжеті. Житловий будинок замість зеленої зони. Міська влада в черговий раз надає перевагу кам'яній будівлі, аніж зеленим насадженням. На місці колишнього сквару в Ужгороді, який знаходився по вулиці Баб'яка, вже не перший місяць активно тривають будівельні роботи. І все би добре, тут згідно із вимогами виставлений будівельний паспорт, сама ж територія обгороджена парканом задля безпеки перехожих, однак є одне але. І воно зводиться в питанні цільового призначення земельної ділянки. Призначення землі все ж таки було ще комерційної діяльності. Невідомо, наскільки правомірно, знаємо вже, що неправомірно і незаконно було подано і видано їм дозвіл на будівництво і декларацію про початок будівельних робіт, оскільки призначення землі було для комерційної діяльності, а не для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Як розповідають громадські активісти, справа ще з 2010 року. Тоді при каденції міського голови Сергія Ратушняка, який в останні дні свого перебування в кріслі мера, зібрав останню сесію, під час якої із фантастичною швидкістю передали згаданий сквер у приватні руки. Із цього часу і до 2016 року сквер так і залишився зеленою зоною. Однак цього року справа зрушила. І знову не без сумнозвісних рішень вже чинної міської ради на останній сесії. Це призначення вони тільки тепер на сесії змінили. От вчора депутати проголосували, тобто узаконили незаконні попередні дії. І навіть виділено цю земельну ділянку було незаконно, оскільки і по генплану 2004 року, і по тим генпланам, що раніше були, це було сквер, зелена зона, зелені насадження, загального користування. Їх не можна було виділяти ніяк, тільки для обслуговування зеленої зони. Так чи інакше, однак сидіти склавши руки, громадські активісти не збираються. Кажуть, будуть звертатися до суду для відновлення справедливості.
Нещодавно ми розповідали вам про всеукраїнський студентський конкурс «Срібний мольберт». Кілька днів поспіль учасники із 22 вищих навчальних закладів країни творили на вулицях Ужгорода. І ось 22 жовтня визначились переможці конкурсу, робота яких залишиться у фондах Закарпатської академії мистецтв. Найкращих живописців бачили і наші журналісти, тож подробиці у сюжеті. Каріна ще з дитинства захоплювалася малюванням, тому й життя пов'язала саме з цією професією. Юна художниця не вперше бере участь у таких конкурсах та пленерах, але на Закарпатті у неї дебют. Від конкурсу, як вона сама зауважує, купа емоцій, всі тільки позитивні. Працювали в три етапи. Перший день – це був міський пейзаж, другий – просто пейзаж в горах, і третій – це був портрет. Ну, взагалі працювали по 5 годин. З перервою на обід. Працювали в Ужгороді, у місті, потім їхали за місто, у гори, де було, і портрет тут, в обласній адміністрації. Дуже сподобалось не лише конкурс, а й місто, багато вражень, обмінялися поглядами і побачили різні школи живопису. Окрім Каріни, участь у українському конкурсі взяли понад 40 учасників, студентів з різних куточків нашої держави. Вони представляють 22 навчальні заклади. Директор обласного музею імені Бокшея – один із членів журі. Як людина, яка добре знає класичні канони в мистецтві, засвідчує, намагалися максимально точно обирати роботи, які відповідають критеріям. Наскільки вже сформована манера, деякі закладені, який потенціал закладений, що при майбутньому, чи мова йде про дуже молодих людей, перед якими ще все впереді. То те, що буде оцінка і як воно буде оцінюватися, вона має два критерії. Один, що дуже дає такий поштовх, а друга критика – це така, яка може зарубати на початку все. Тобто ми старалися, наскільки це було можливо, я рахую, що це так і відбулося, об'єктивно оцінювали. Учасники змагались у трьох номінаціях – пейзаж, краєвид Ужгорода, портрет. Переможців журі обирали шляхом таємного голосування. По 9 ми портретів відібрали, по 9 краєвидів міста і краєвидів, по 9. І потім були роздані бюлетені, і кожен написав, кому перша премія, кому друга, кому третя. Зараз лічильна комісія рахує, хто набере найбільшу кількість перших місць, тобто у кого цифра буде найменша, той має перше місце. Добрим словом відзначає талант молодих художників і народний художник України Володимир Микита. Майже всі працюють професійно, на доброму напрямку працюють. Значить, є основа для того, щоб починати після цього тої учоби, і конкурсу, і свій путь, знаходити нові такі творчі проблеми, вирішувати їх. Організатори передбачили і заохочувальні призи – це книги про Закарпаття та сертифікати участі. А от переможці отримали кубки та дипломи. До слова, тільки в номінації «Пейзаж» перше та третє місця отримали закарпатці. Ще є спеціальна відзнака національна. На Закарпатті конкурс «Срібний мольберт» проводять вперше. Повторити його організатори планують вже наступного року. У Закарпатському військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відзначили чергову річницю визволення Закарпаття та Мукачева від нацистів. Тут підготували документальний фільм з хронікою тих подій. Своїм досвідом поділилися і представники Всеукраїнської спілки ветеранів війни. Більше про урочисті заходи у наступному сюжеті. 72-га річниця визволення Закарпаття від фашистських загарбників. Подія, яка зібрала у актовій залі Закарпатського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою ліцеїстів та ветеранів. У нас учебне заведення воєнного направлення, тобто у нас діти готуються тут для того, щоб потім стати курсантами воєнних учебних заведень вищих, а потім стати офіцерами. Тому подобні мероприятия у нас проводяться кожному празднику силових структур українських, кожному празднику, такому патріотичному празднику. І я вважаю, що це необхідно в подобних учебних заведеннях проводити для того, щоб, значить, общаясь з ветеранами, мінімум, общаясь між собою, ліцеїсти вже були готові до захисту України. Поділитись своїм досвідом, а також пригадати подвиг героїв та вшанувати їх пам'ять переїхали й представники Всеукраїнської спілки ветеранів війни. Вона об'єднує 4 покоління – ветерани Другої світової, воїни-інтернаціоналісти, які воювали в локальних конфліктах, миротворці та учасники АТО. Сьогодні делегація приїхала для того, щоб вшанувати
пам'ять і віддати всім полеглим за звільнення Мукачева. Скоро наступить день звільнення Мукачева від нацистів. А також зустрітися з молоддю, передати їм вітання від патріотичної молоді міста Києва, а також поділитися своїм досвідом по патріотичному вихованню молоді в Києві і в Україні, чим наша організація займається. З нагоди річниці для присутніх підготували і документальний фільм «Історичну хроніку подій минулого». Із новин спорту. 21 жовтня в Ужгороді відбувся матч першого туру першої ліги чемпіонату України із гандболу з-поміж чоловіків. На майданчику зійшлося Закарпаття із Тернополем. За 10 хвилин до кінця першого тайму останні вели у рахунку з перевагою у 2-3 м'ячі. Однак нашим землякам вдалося обійти їх. Протягом 5 хвилин вони закинули супернику 6 м'ячів, звівши перший тайм до нічийного результату 15-15. На 21 хвилину другого тайму рахунок уже був 23-26 на користь Закарпаття. Нашим вдалося потужно відіграти завершальну третину зустрічі, закинувши суперникам іще 6 м'ячів. Натомість тернополяни змогли реалізувати лише 2 свої моменти. Закарпатці перемогли із рахунком 25-32. І конструктор, і різьбяр, і ландшафтний дизайнер. У селищі Дубове живе майстер на усі руки. Чоловіка тут знає кожен. Його майстерня – світ цікавих ідей та винаходів. Чим дивує дубівчанин – дивіться у сюжеті. Будинок майстерня пана Олексія здивує кожного. Поруч справжній міні-парк, акуратні клумби, кущики та дерева. Таку зелену зону вирішив створити і собі, і людям на втіху. Складно з того, що знайдено в природі, в лісі, в камінях і прочі. Задача – показати нові архітектурні форми з налічя того, що є в природі. Із того, що подарувала природа, творить пан Олексій безпосередньо у своїй майстерні. Одна з робіт, якою пишаються дерев'яні сходинки. Це лестниця, винтова лестниця, якій все зроблене з коріння і з дерева неправильної геометричної форми. Основна задача включалася в тому, щоб ув'язати цей шедевр так, щоб майстри, які живуть на рівнині і там по западах, побачили, щоб в Закарпатті ще кривулі залишились, і є майстри, які можуть щось зробити. Показує пан Олексій і інші свої роботи. В результаті повені і сувені в горах були звалені дерева, в садах дерева, оце яблуня, оце диванчик. Це один комплекс, який замулило селям в 2001 році. Вдалося відкопати цю деревину випадково. І руки плюс розум плюс голова, ми маємо на сьогоднішній день отакий шедевр. Не забуває чоловік і про те, яку користь може принести його виріб. Інколи треба щось спрятати, ховати. Це шухлядочка, от туди складається буде зараз технічна документація, це такі дрібнички, все це розкривається, закривається і прочее. Окрім цього, займається пан Олексій технічною творчістю. Моделює та майструє на першому поверсі. Пишається своїми міні-автівками, зробленими власноруч. Розробив зараз новий варіант такого автомобільчика, міні-джипіка, щоб їздити за грибами. Бо я на серійній машині, вона туди не їде, а це джипчик буде. Він буде в наступному, десь навесні, він буде в Києві на демонстрацію. Свої роботи збирається презентувати на столичних та навіть європейських виставках. Каже, нехай за кордоном знають, що на Україні є майстри на всі руки. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У підсумковій програмі «7 днів» чекайте на таке. Жахливі дороги. Ремонт буде. Іршавські розбірки. Райспожив спілка. Срібний мольберт. Конкурс художників. Це було все, про що я встигаю розповісти вам на сьогодні. Завтра не пропустіть програму «7 днів». Приємного продовження вихідних щиро бажаю і традиційно кажу – бувайте!